важко, нерви ні чорту, ні чорту. Все в голові таке примішалось. Дуже важко. Хай їм там гикнеться, отім, паразитам, що в Москві їдуть. Хай живуть, як ми зараз живемо, на порохової бочці. Ні ночі, ні днем нема покою. Як ось сьогодні. Живе? Живе. А хто його, що далі буде? Що вони творять? Самі знають, що творять. Черги в аптеку, нічого, в аптеці нічого немає. Собака хвилюється. Ну, тримаємося. Мої батьки живуть на Шевченківському, ховаються з маленькою п'ятирічною дитиною в страшному підвалі, в якому ну, спати неможливо. Дуже страшно. Тримайтесь, ми разом, ми зможемо, ми переможемо, ми сильні. А росіяни ще заплатять такою ж ціною, як ми. Щоб геть з нашої України, Росії, хай йдуть додому. Тут їм нічого робити. Ми свободна Україна, ми вільна Україна. Не треба війни нам, ми хочемо міра. Росіяни, посмотрите, ми такі ж люди, як ви. Ми на вас не нападали, ви на нас напали. Тому задумайтесь. У вас є время ще мирно сісти. Ми вас чаєм напоїм, ми вас оденемо, ми вас не виганемо. Але якщо ви будете з оружием, ми вас розорвемо.